36 годин на добу, 8 днів на тиждень. Нове покоління вимагає більшого. Цей виклик слугував лейтмотивом для всеукраїнської презентації Galaxy Note 9. Представники компанії Samsung кажуть, нині продвинуті користувачі смартфонів прагнуть збільшений об'єм пам'яті та батареї для зберігання всіх файлів та повного дня роботи і потужність процесору для безперебійної роботи та ігор. Тож розробники акцентувались на цих аспектах. Також розвиваються технології віддаленого управління. Електронний Pro S Pen є втіленням побажань користувачів і було створено для створення текстів та малюнків, а відтепер отримала можливість віддаленого керування смартфоном по технології Bluetooth. Лише один клік відтепер здатний створювати селфі або групові фото, перемикати кадри презентації або відтворювати, зупиняти відео та інше. Під час презентації розповіли про нову технологію в камері з перевагами штучного інтелекту. Вона передбачає розпізнавання елементів фото та оптимізацію зображення в залежності від обраної категорії, а також технологію розпізнавання дефектів у кадрі та підказки для кращих знімків.